Висловлюю свою вдячність голові Національної всеукраїнської музичної спілки Асоціації гітаристів Константину Анатолійовичу Чечені за запрошення на 15-ту Міжнародну літню гітарну академію «Ліга Гітас». Щиро дякую кожному із викладацького складу за підготовку корисних та цікавих робіт. «Ліга Гітас» дала мені впевненість, що в Україні мистецтво гри на гітарі не стоїть на місці, що ми всі в пошуку нових підходів з традиційними елементами. Особисто для мене вміння в користуванні технологіями стоїть вже за замовчуванням. Вони розвиваються стрімко, і їх використання в музичній педагогіці є звичайною річчю. Більш важливим питанням для мене є передача принципів та традицій, які передаються від покоління до покоління, як загально прийняті, задля розуміння цього прекрасного музичного світу. Буду відвертим, що після майстер-класів мені більш широко відкрилася завіса музичної педагогіки в Україні. Ще раз дякую всім за доповіді, творчих вам успіхів та наснаги. Бережіть себе!